Варшав'янин за походженням, серцем поляк, а за талантом громадянин світу, він прожив коротке, але яскраве життя і помер у зеніті слави. Сучасники називали його «душею фортепіано», ім'я знаменитого композитора і піаніста Фредерік Шопен. Він народився 1 березня 1810 року неподалік від Варшави. Його мати була родом з польських дворян, а батько, французький емігрант, служив гувернером та шкільним учителем. У домі часто було чути звуки скрипки, флейти і фортепіано. І немовля, ще не вміючи говорити, починало плакати. Батьки вважали, що музика нервує дитину, та виявилося, що вона обливалася слізьми від сильного враження. Вже у 5 років Фредерік виконував на фортепіано нескладні п'єси, а в 6 його педагогом став відомий чеський музикант Войцех Живний. Перший виступ 7-річного піаніста відбувся у Варшаві. Хлопчика почали запрошувати у салони польської знаті. Його ласкаво називали «маленький Шопеник» і порівнювали з Моцартом. У 12 років юний віртуоз не поступався кращим польським піаністам. Для нього вже не існувало технічних труднощів. Маючи від природи довгі пальці, хлопчик придумав спеціальний пристрій, аби розтягти їх ще більше. Незважаючи на досить сильний біль, юний піаніст носив його постійно, не скидаючи навіть уночі. В результаті Шопен міг узяти на клавіатурі 1,5 октави, в той час як більшість піаністів – лише октаву. Окрім захоплення музикою, Фредерік вільно володів французькою і німецькою мовами, знав історію Польщі, багато читав. Юнак відрізнявся допитливістю і дотепністю, добре малював, особливо карикатури. Його мімічний талант був настільки яскравим, що він міг би стати видатним комічним актором. По закінченні вищої школи музики Шопена було визнано кращим піаністом Польщі. Досягла зрілості і його майстерність композитора. 2 концерти для фортепіано з оркестром і досі є улюбленими творами піаністів багатьох країн. У 1830 році 20-річний Шопен відправляється у європейське турне. Він везе з собою кубок, наповнений польською землею, ще не знаючи, що він розстався з батьківщиною назавжди. Уже в дорозі Шопен дізнався про повстання польських патріотів проти російського самодержавства. Він хоче повернутися додому, та рідні, остерігаючись, що він приєднається до повстанців, просять його лишитися за кордоном. Його зброя – це його талант. Шопен направився до Парижу, де й дізнався про придушення повстання. У Польщі ще більше посилився політичний тиск і переслідування польської культури. Трагічним подіям композитор присвятив свій найзнаменитіший етюд – революційний. З осені 1831 року і до кінця свого життя він буде жити у Франції. Тогочасний Париж був розпещений музикантами-віртуозами, але Шопен вражав слухачів надзвичайно натхненним виконанням. «Він не любив великих залів. Мене лякає натовп», – зізнавався Шопен. «Напівтемрява невеличкого салону, ось де він почувався спокійно. Але це не приносило прибутку. Аби забезпечити своє існування, музикант змушений давати по 5 уроків музики щодня. Франція не стала для композитора другою батьківщиною. І зустрічі з земляками були особливо трепетними для Фредеріка. Популярність Шопена розширила коло його друзів. Серед них – угорський музикант Ференц Ліст, німецький поет Гейне, французький композитор Берліоз і художник Делакруа. 26-річний Шопен знайомиться з французькою письменницею Авророю Дюдеван, відомою під псевдонімом Жорж Санд. Вона мала скандальну репутацію, палила люльку, носила чоловічий одяг і постійно змінювала чоловіків і коханців. Спочатку Шопен уникав близьких стосунків з нею, та художня обдарованість і сила характеру Жорж Санд скорили музиканта. Вона стала для нього найближчою людиною. Їхнє спільне життя тривало 10 років. У ці роки талант Шопена сягнув вершини. Його визнали кращим піаністом світу. Брати в нього уроки вважалося за велику честь, а почути його гру могли тільки обрані. Він рідко дає концерти, повністю присвятивши себе створенню музики.
та зв'язок з Авророю став для Фредеріка воістину фатальним. Жорж Санд поводилася з Шопеном зверхньо і зневажливо. Друзі композитора вважали Аврору отруйною рослиною, що псувала йому існування. Розрив стосунків з Жорж Санд, смерть батька і улюбленого учня спричинили у Шопена душевну депресію і загострили давню хворобу легенів – прогресуючий туберкульоз. Останні 2 роки життя він майже нічого не писав. Фредерік Шопен помер 17 жовтня 1849 року. Йому було всього 39 років. На похоронах піаніста і композитора «Кращі артисти Парижа» виконували твори Шопена і реквієм Моцарта. Фредерік Шопен був похований у Парижі, а його серце, згідно з заповітом, у чаші зі спиртом, було доставлене на батьківщину у Варшаву, в костьол Святого Христа. Свій останній концерт за рік до смерті Шопен дав у Лондоні на користь співвітчизників, польських емігрантів. Музикант, якого сучасники називали польським Моцартом, став утіленням творчого генія польського народу.